станом на 6 жовтня на території міста зареєстровано 29 нових підтверджених випадків захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Одужало 33 особи. Загалом у Смілі хворіє на COVID 197 осіб. Під наглядом сімейних лікарів на амбулаторному лікуванні перебуває 178 осіб, які уклали декларації з лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги. З них 172 – це дорослі і 6 дітей. На стаціонарному лікуванні у Смілянській міській лікарні перебуває 60 осіб. З них – мешканців Сміли – 19 та мешканців інших населених пунктів області – 41 особа. За останню добу померло 2 особи з числа мешканців області з підтвердженим COVID-19. Станом на 6 жовтня мобільною бригадою у Центрі вакцинації населення вакциновано однією дозою вакцини більше 11 тисяч людей. Другою дозою вакцини – майже 9 тисяч.